Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. 12 членів комісії присутні на черговому засіданні обласної ТВК. Сьогодні, 18 листопада, вони виконали рішення 5-го апеляційного адміністративного суду міста Одеса. Перерахували голоси в межах територіального виборчого округу 4 партії «Опозиційна платформа за життя». Прийняли за основу протокол міської комісії і встановили результати. Відповідно і підсумки голосування, і результат голосування у всьому єдиному багатомандатному виборчому окрузі. Результатом стало обрання депутатом обласної ради Тетяни Потапенко з кількістю голосів 1115 замість Анара Ахундова, який при попередньому підрахунку отримав перемогу з кількістю голосів 906. Тоді Тетяні Потапенко не дорахували 246 голосів виборців. Як сталося, що одному депутату від іншого потрапило додаткових 40 голосів? Та чому вийшла така різниця у їх кількості лише в однієї партії? Федір Барбалат пояснює так. Тому що при подачі інформації через електронний кабінет, який нам надала Центральна виборча комісія для формування результатів виборів, були некоректно подані дані в електронному вигляді. І, на жаль, вони були перенесені на папір. Тому і були позови кандидатів. Ми зараз цей недолік виправили і депутати обрані. Я не знаю, чому це торкнулося саме цієї партії, але так сталося. Не соромно скоювати помилки, соромно їх не виправляти. На засіданні комісії була присутня і депутатка обласної ради Тетяна Потапенко. На камеру коментувати ситуацію з голосами та що було в апеляційному суді 17 листопада, відмовляється. Але говорить, її вибрали люди, так і мало бути. Була ошибка, ошибку справили. Тяжелыми усилиями мы исправили. Вот mm-hmm. это дельнитин, то, что у меня были и есть до сих пор. А вот это мы прошли. Ну, кого не было, так я ставила, не было, я ж честно играла. Нагадаємо, 16 листопада обласна ТВК перерахувала голоси і склала уточнений протокол по третьому територіальному виборчому округу, де не дорахувалися голосів у депутата Олександра Потьомкіна. Сьогодні комісія прийняла два уточнених протоколи та затвердила оновлений протокол щодо підсумків результатів на виборах депутатів Миколаївської обласної ради та в єдиному багатомандатному виборчому окрузі Миколаївської області. Ставлю на голосування наступне рішення. Розглянувши протоколи про підсумки голосування за виборів депутатів Миколаївської обласної ради в межах територіальних виборчих округів номер 1, номер 2, номер 3 уточнений, номер 4 уточнений, номер 5, номер 6, номер 7 і єдиного багатомандатного виборчого округу Миколаївської області, Миколаївська, пропонується затвердити результати виборів депутатів Миколаївської обласної ради на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Міла. Хто проти? Хто утримався? Скільки? Один за, один утримався. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.